Усім привіт! Ви на каналі Аліна Рюк, і ми з вами сьогодні продовжуємо проходити гру, яку ми грали на днях, назву якої я не пам'ятаю, бо я не запам'ятовувала. Я постаралася записувати до 40 хвилин епізод, тому що вони дуже швидко говорять, і я дуже швидко втомлююся. Ну, від перекладу. Continue. Ну, побачимо, як піде. Може, вони будуть більше співати. Day one. Де місце проживання музи, я так розумію? Треба перевірити адресу, яку дав мені пан. Пішли. Go. Oh, it's open. Тут відчинено? That's not a good sign. Це не гарний знак. Нормальна хата. This is Calliope's apartment? Це квартира I don't Калайопі. know what I was expecting, but Каліопи. not this. Я не знала, що я очікуватиму, але точно не це. Є Sure, хтось? Grace, good job. Ну да, точно Just Грейс. announce to the Супер killer робота. that you're here. Просто зайти в хату, сказати, have a що look ти around. прийшла. Може, десь є, що досі вбивця ховається. Я можу перевірити речі, які тут є. Інтерактивчик. Найс. Давайте. Що я ще хотіла сказати? Я от не можу запам'ятати, тому що перший раз в житті почула взагалі ім'я Калайопі. І там хтось написав про те, як воно правильно повинно звучати українською. Я вас розумію, я вас почула, але не гарантую, що так і буде. Тому що, мені дуже сильно незвично взагалі. Я на автоматі кажу так, як вони говорять, Калайопі. Значить, але я загуглила, що Каліопа – це була найстарша з 9 муз, і вона була, перекладається як з латинської прекрасного оса чи щось типа того. Вот. Гітар. Confirm. Да. Подивитись на гітару. Сподіваюсь, ми не обмежені в часі. Блін, подивись на... Розкішна. Де вона взагалі їх взяла? Та вона жесть, щось мега багата. Давайте. Перевіримо люстру. After Calliope left the audition, Після того, як where did she go? Калайопі пішла Did she після follow me? прослуховування, Did she куди come вона here? ділась? Вона йшла за мною? Чи вона повернулася додому? Каліопа! Я не можу запам'ятати. Елегантні малюнки, розкішні. Did she paint that? Це вона Looks like намалювала? it belongs in a museum. Виглядає так, наче це могло б висіти десь в музеях. Ну, це ж таке понаганяло, звісно. Я після історії з Грінкевичами, я вже, в мене такі жорсткі сумніви з приводу всього, що люди малюють. Хоча я одна з вас, але тим не менш. Малюнки Ворхола. Енді Ворхола. I wonder how many Це makes celebrities she sense. knew. Мені цікаво, як багато знаменитостей вона знає. Ну да, Енді Ворхол – це чувак, який намалював колись банки, і вони стали популярними. Ну і потім він розкрутився. Ну там багато ще було всякого цікавого, але я вам не буду. Там ще є історія про туалет, унітаз, але я не буду розказувати, я не хочу. Drums. Барабани. Right. These aren't... Do I inherit these as the new muse? Може, я це успадкувала як нова муза? Це, можна я? Чи можу я там спитати в когось? Чи можу я собі це забрати? Мені дуже подобається її жилка. Малюнки. Фотографія Елвіса. I want to believe this is just an ironic photo of Elvis and she wasn't like his muse. Я би хотіла or- вірити, що це просто іронічна фотографія Елвіса, а не те, що вона була його музою. Ну, вона абсолютно всіма інструментами володіє. Це дуже жорстко. Ну, і вона не дарма. Ну, і плюс мистецтво. Вона прям реально жорстко шарить. Giant harp. Of course there's a giant harp. Велика арфа. Ну, звісно, це просто велика арфа. Інструмент. Піаніно. So many instruments in here. Так багато інструментів в цій квартирі. Вона на них всі грала. Походу. Go upstairs. Наверх пішли. Я би хотіла, щоб зверху була кімната трошки поскромніше. Я не бачу нічого корисного тут знизу. Можливо, я знайду щось зверху. Oh man.
Блін, щось злякалась. It's just your average. Тримайся, Грейс. Це просто твій звичайний день. There were only 3 muses, you know. Аполлон! Є тільки 3 музи, яких Whenever я they found знав. someone who made something truly masterful or created a new art form, they'd pass on their idol on. Take a new name. Як тільки вони змогли досягнути See, that's how якогось the мастерпісу, mortals вони became передавали свої сили They got it іншим. wrong. Like they got almost everything about us wrong. І смертні дуже були сконф'южені, спантеличені, і вони сприймали це все не так, як повинні були сприймати. Що ти тут робиш? Ти мене злякав. Ну да, реально, я зайшла, типу, я не очікувала. Привіт, Аполло. Я не буду говорити Аполлон, він Аполло. Ну, я буду говорити Аполло, мені байдуже. Ладно, Каліопа ще Каліопою, але Аполло – це Аполло. Я не бачу тут в кінці букви Н. Аполло. Ти Аполло. You're Apollo, right? Ти Аполло, God of правда? prophecy? Бог One of пророцтва. the chorus. Один з хоруса. Sometimes I am. Інколи Yes. так, на What does півставки. that mean? Що ти маєш на увазі? It means Це має на увазі. Це означає. sometimes I just feel like an old man. who's Інколи я lost too просто many відчуваю себе старим If I челом, may який втратив ask. багатьох друзів. friends. How did you Можна find я this спитаю, як ти знайшла це place? What are you місце? doing here? І що ти взагалі тут робиш? Мені треба твоя допомога? Чому? Або треба бути чармінг, щоб просити про його допомогу. От, до речі, Аполло мені більш-менш подобається, тому що він за мене вступився, і в нього сісі видно. Мене це підкупило. Ти тут прийшов не для того, щоб просто поскорбувати по смерті Каліопи. Пен сказав мені про це місце. Ні, Пен сказав, я їх всіх здам. Pan told me about it. Ні, Пен сказав. I was hoping I could find Сподівалася, що я зможу знайти щось, something, some clue about якісь what happened. докази з приводу того, що already сталося. met Pan? Ти вже зустрілася з Пеном? God. Дуже Well, at дивно. least he lifted a finger to help me. Він хоча For б his підняв own палець gain, для того, maybe, щоб but мені it's допомогти. better than nothing. Це краще, ніж нічого. I honestly wish I could help you, Grace. Я би дуже хотів тобі допомогти, You Грейс. and Calliope both Ти і Калайпі. deserved better. Ви заслуговували на краще. Що ти можеш мені розповісти про Каліопу? Чому ця кімната має такий безлад? Чому ти за мене вступився? Чому ти за мене вступився? I should thank you for Я повинна тобі You know, подякувати за те, що ти знаєш, speaking up for me. відкрив ротик. It wasn't right. Ну, But це they було were doing. неправильно, те, It що вони still робили. isn't. Ну, і це досі I still need неправильно. help. Мені досі I'm потрібна not disputing допомога. that, Grace. I just don't think Я that про це I'm не the дискутую, one to help Грейс. you. Але я не той, хто тобі допоможе? Чи я то... Ні, я... А чо? Чому? Why can't you Чому help не me можеш мені exactly? допомогти? Pan said there's Конкретно. no specific rule against Пен не it. сказав, що є якась It's конкретика not з that приводу I'm тих правил. forbidden to help you, Grace. Це не It's те, that що you мені don't заборонено want тобі my допомагати. help. Але Of course I тобі не do. треба моя You допомога. have to know more Звісно, than me треба! about almost everything. Ти знаєш My все, help а я will only ніхуя не make things знаю. worse. How is that Моя possible? допомога I've тільки been погіршить sentenced речі. to death. Яким чином? And without my Мені help, You зробили stand a смертний chance вирок. of avoiding that fate. Типу, це, коротше, була твоя доля, і все нормально буде. Блін! А що ти знаєш? Розкажи мені щось про Каліопи. Can you tell me about Calliope? Калайпі. I barely knew Я her, її but ледь she знала. seemed She was a beautiful soul. Вона була красивою, в неї була красива душа, але Troubled. проблемна. Проблемна? She thought the idols had lost their way. А думала, що айдолси She argued втратили with us, свій шлях, all вона of us. сперечалася з нами всіма. We needed to change. Про те, що нам треба I hadn't змінюватись. spoken in years. Ми не розмовляли багато років. I hadn't seen her home before today. І я не приходив до неї додому до цього дня. I'd rather not talk about it. Я би не хотів про це говорити. А я би хотіла, блін, я би дуже сильно хотіла про це поговорити. So you won't answer my questions. You're Так, sitting ти here не in the відповідаєш dark. мені на питання. You Ти say сидиш you're тут в mourning темряві, Calliope. на What депресії. are you insinuating? I don't Ти на know що you. натякаєш? Я тебе For all не I know, знаю. you Все, could що be я the killer. знаю, ти можеш бути You came to вбивцею. get rid of evidence, maybe, or Може, ти прийшов you knew I was позбавитися coming від and you're here to доказів, і throw ти me знав, off. що я прийду, і через це мене спантеличив. Це бред. Is it? Це бред? The only thing you've said is that I don't want your help. But Все, що ти that's кажеш, це те, ridiculous. що ти не будеш мені допомагати, і це бред? А він такий високий. Десь 1,87 м. Я знаю, я розбираюсь. Can't do this. Я не можу цього зробити. Я нікуди не піду. I don't have anywhere else to У go. мене немає місця, куди я можу ще піти. Meaning? Meaning I'm not leaving В until you give смислі? me В смислі? something. Я не піду, поки ти I мені wouldn't щось не do this if it розповісиш. wasn't literally life or death.
But I Мені need to було би know what the байдуже, problem якби is. це не було питанням життя і смерті. Давайте співати. I haven't sung in Я не centuries. співав в 100 років. According to Pan, I can't force Згідно з anyone to Пеном, do я не можу anything. нікого змусити співати. Давайте. Мені так подобається, як вони співають, реально подобається. Phantom pains Фантомні from болі. a missing friend. Я не буду перекладати, і так понятно. Feeding Дивіться картинки. thoughts that never end. What did I do? What didn't I do? Here she is, only in your head. Long gone fights, but they're never dead. What did I do? What didn't I do? What did you do? What didn't you do? У нас мурашки, класно. Cause and effect. The earth shook and my instinct was protect. She said, come, there's waves to ride. I stayed shut inside, and that's where she and I would disconnect. Вони зустрічалися? Cause and effect. You held fast. What's that about? Stubborn me, thought I'd wait her out. Usually she'd come back to me. You see, she'd return, we'd do that old dance, knowing both there was not a chance that I would change. But she never came. Cause and effect. There's damage even when it's indirect. Get up and join my side, or sit and let this ride. You can lose battles out of pure neglect. Cause and effect. But I've tried. Never with me. We haven't tried. Careful. Let's see. I knew you'd come around. You might have gained some ground. Perhaps there is some change we can affect. That hidden voice will always play. On a loop it will always say, what did I do? What didn't I do? It's a song you can't erase, but you can make a tiny space for what you will do. Something new. Спілись. Very well. Дожала I'll мужика. help. Though I'm uncertain what you expect me to do. Ладно, я тобі Афіна поможу, called тільки you я the не знаю, god що ти of хочеш, щоб я, prophecy, чим я didn't тобі she? допоміг. Isn't that Ну, telling Афіна the сказала, що ти Бог пророцтва, що ти можеш бачити Prophecy is the майбутнє. last thing you need, Grace. Пророцтво – це остання річ, яка тобі потрібна, Грейс. Мені так сподобалося, реально дуже класно. Я тепер зрозуміла, можливо, я правильно зрозуміла, що через пісню їх можна підштовхувати до прийняття різних рішень. І от поки був ось цей трек, я його так потрошечки підштовхувала, він розповідав свою історію з Каліопою, що він якось вже намагався їй допомогти, але в нього нічого не вийшло. І я кажу йому, що «Йоу, чувак,
ти намагався один, а давай тепер попробуємо з тобою двоє вияснити, в чому справа сталася. І краще щось робити, ніж сидіти взагалі без діла і в хуй не дути. Ну, він каже, да, Ріл, ти маєш рацію, давай спробуємо. Ну, та й спробували. Звучить так, наче це може бути корисним. Опа, ти знову за своє старе. Чи можеш ти пояснити, чому? It'd be helpful if you could explain why, exactly. This is all new to me, remember? Yes, of course, that's true. It's so easy to forget that. Забудько. Розповідати про пророцтво – це не про те, що просто станеться. Знати пророцтво – це означає бути зв'язаним з його вихідом, фінішем. Тільки безтолкові обирають, типу, як, ну, знати пророцтво, типу, тому що це небезпечно. Як це працює? Це не звучить так, що може мені допомогти. Як це працює? What? That makes no sense. Немає сенсу. If you tell me I'm gonna fall into a hole. Якщо ти кажеш, що я впаду в дірку, то значить ти впадеш. Але я просто уникатиму дірки, будь-які дірки. Якщо намагатимешся уникати дірок, то ти просто впадеш врешті в одну з них. Крім того, пророцтва не кристально прозорі і зрозумілі. Інколи ти розумієш їхнє значення, коли вже занадто пізно. Типу, якщо він мені скаже якесь передбачення, то воно точно здійсниться. Тобто мені краще не питати, так я не знатиму, що зі мною станеться, і, можливо, якось зміниться майбутнє. Жесть, я приречена виходить. So you're saying I'm doomed. All roads lead to doom. Всі дороги There's ведуть nothing до I can do приречення, і about it. немає нічого, що я можу з цим зробити. Це не те, що я говорю. Ти досі можеш робити те, що ти хочеш. А можливо, є дещо, що я можу тобі допомогти зробити? Пиши зі мною. Я би хотів, щоб ти де з ким познайомилась. Він на такій дізморалі жорсткий. Я би з ним походила ще часик-два. Мені подобається. Я би його трошки перевдягнула, але, в принципі, в мене 0 претензій. This is where you live? Це місце, де ти живеш? Yes. Помийна яма! Так, інколи. Вибач за безлад. Я не вожу сюди подружок. Ти не багатий? Я думала, що айда ви багаті. Broke? Ти бідний? Ти не міг відкласти гроші за весь цей час і наняти якусь домогосподарку? Ти знаєш, я просто ніколи про це не переймався, мені похуй. Може, мені треба було б? You said I'm here to meet someone? Ти сказав, що я тут, щоб з кимось познайомитись. Ти знаєш, що такий оракул? Звісно, знаю. Truth-teller. Fortune-teller. Передбачувачка, ну, долі. Коротше, якщо він бог пророцтва, то оракул – це типу як дитина професі. Трошки поменше. Але те, що вона говорить, теж повинно здійснитися. Ну, в всіх книжках, де я читала про Fortune-teller, там завжди так само здійснювалося пророцтво. Ну, Fortune-teller. Someone who tells the future? Той, хто каже, яке буде майбутнє. Ну, не те, щоб сильно. Вони є, типу, як канал для моїх сил. Це дає їм трошки розуміння про безлад на землі. Неважливо, куди б я йшов, один з них все одно якось мене знаходить. Ти маєш на увазі, що один з цих оракалів тут? Так, тут. Покажіть оракула. Оракул. Оракул. Що? Я приніс декого, щоб з тобою познайомити. Як багато разів я повинна була тобі говорити? Я не печу магічні печива. Навіть якби і пекла. Я не твій оракул персональний. Приємно познайомитись. Я не знала. Ти впевнена? Ти знаєш, що Аполло має рацію? Я знаю, що Поло каже, що він правий. Але те, що хтось може літати, не означає, що вони піздець чарівні. Вона програмістка-хакерша, це все. Я дуже мало прошу тебе, Оракул. Тобі скажуть дякую за допомогу. Дякую, добре, ладно, файн. Ти так своїми цими м'язами типа крутиш, щоб вона піддалась. Розказуй, в чому справа. Я хочу поговорити про... Ладно, тут не можна. Ти тут живеш? Ти продовжуєш називати його Полом?
Ти класно працюєш з цими комп'ютерами? Ти тут живеш? Do you live here? I crash here, yeah. Ну, типа, Better here than home. краще тут, She ніж showed up one вдома. day, as Вона the одного разу oracles прийшла, do. як і Naturally, зазвичай she is роблять welcome to stay Oracles. as long as she likes. І way почала he приходити стільки, скільки thought вона maybe he was a захоче. creepiverse, І залишатись but тут, скільки вона Nah, захоче. Paul's aight. The highest of praise. Ну, я в типа подружилась. He'd be more alright if he did some laundry. Але він погано піклується про свою білизну. Та в нього срач їбійший. Мені треба інформація. Ти продовжуєш називати його Полом? You keep saying Paul. Чи Do ти you маєш mean на увазі Apollo? Аполло? Yeah, I know. Так, я знаю. Apollo, Аполло. if that is Це his його real справжнє name. ім'я. Says he's a god of prophecy, blah, Каже, blah, що blah, він blah, blah. бог пророцтва і все But таке. you don't believe him. Але ти йому не віриш? Believe him? Вірити йому? Who'd believe that? Хто йому It's вірить? super weird, Це дуже but дивно. He's a Але decent він guy, пристойний so хлопець. He can be Apollo if he Він wants, може бути but Аполло, якщо I він just can't захоче. call him that. Але я просто не можу його так називати. Вона просто прийшла, я так розумію. Tell me, is Apollo always Аполло so... завжди такий... Incredibly emo. Емо, Like да! a sex Нереальний stuffed емо! with Постійно на депресії. I Ну, am блядь, standing right дізморалі. sex. Don't get me wrong. Я чую вас, It дівчата. grows on you after Не a зрозумів мене while. неправильно. here. Grace, surely this is not what you came for. Крейс, це ж не те, для чого ти прийшла. Ні, я прийшла послухати, це весело. Тільки я не розумію, this is fun. Це я сердечко в сторону Oracle чи сердечко в сторону Аполло? По ідеї, в сторону дівчинки, тому що я зараз з нею веду діалог. Ти досі підозрюваний? Ти маєш рацію, ні, це поход до Аполло. This is Oh, I fun. don't know. It's cute watching you get all flustered. Да, це фані дивитися, як ти червонієш. Hardly productive. Але це мало See, there you go продуктивно. again. Да. Get a room. A different Іди room. знайдіть собі окрему кімнату. Під те, щоб цей вилизати друг другу попу. Мені треба інформація. Ти ладнаєш з комп'ютерами? So you're an oracle who uses the internet, Ти Oracle, huh? який використовує інтернет? Like I said, Як я й it's сказала. my handle. And yeah, Це моя it's робота. a sweet setup, huh? І в мене Some of класний it's комп. even legit. The Дещо parts I навіть purchased for her, presumably. легітимне. Bargain for, fair and square. And I keep telling you to get me an Ethernet cable. І вона просила його провести інтернет, а він не хоче. Я не знаю, що це. It's the 21st century, Paul. Це 21 And your століття, 21st Пол. century Oracle needs her some download speed, І okay? Oracle в 21 столітті треба швидкісний інтернет. Мені треба інформація. I'm looking for information about Апо, someone такий named дід. Calliope. Мені you треба інформація про Каліопу. Ти можеш The lady допомогти? from that apartment I Ah. sent Paul to. Подружка з Yeah, цієї I'm квартири. checking that out. What did I tell you? I Я looked it перевірю. up. Я You could do the дивилась. same if you learn to use a computer. Ти б міг теж подивитися, якби навчився користуватися Here. комп'ютером. Hold up, I'll show you. Дивись, я тобі покажу. Боже, який я There. молодець. The apartment was originally purchased 2 years Дивися, ago by a квартира була holding куплена company. 2 роки тому Core with Core a K with Enterprises. Enterprises. Oh. Oh, I see. Ага, я бачу. That would be Це, Persephone. мабуть, Персефоне? Це та, що з Хоруса. Хіба це сюрприз? Я знала. Це сюрприз? You weren't expecting Ти that? цього не очікував? I wasn't aware Persephone Я не and Calliope знаю were про friendly. те, що Персефона і Certainly not Каліопа friendly були enough for подружками. Persephone to give Персефона Calliope an не apartment. сильно дружелюбна до того, щоб The good news дати is квартиру that Persephone Каліопі. is easy to find. Але це добра новина, тому що can Персефону take you можна there легко if you like. знайти. Я можу тобі допомогти з нею зустрітися, якщо ти хочеш. Да, давай. Ти мені. А що ти мені вирішив вдруг допомогти? Бо я йому одне сердечко відіслала. Whatever happened to I can't А що help you, сталося? Я не Grace. можу тобі I'll just допомогти, make it worse, Грейс. Grace. Я просто роблю все гірше, Грейс. I admit, you've got me curious. Ну, я маю зізнатися. Great. Ти мене All зацікавила. done now. Супер. Тоді Thank you з цим for your help, покінчено. Oracle. Дякую, що ти допомогла, Please, Оракл, будь ласка. Do try to get out from behind your screens at least once today. Perhaps go for a walk. Yeah, Не забудь yeah, трошки sure, will do. прогулятися Leave a tip on your від way свого out. комп'ютера, подихати повітрям. Добре, добре. Тримай в курсі. Подружилася з Аполлоном. Аполло. З емо-дідом. Давайте. Underworld. Я ширую в підземний світ зустрічатися з Персефоні. А, в нічному клубі. Давайте, go. Yes, go. Мені цікаво. Давайте.
Welcome to the Я хочу underworld. подивитися, як Вау. Аполлон танцює на шесті. How have I never heard of this place? Чому я ніколи не чула про це Persephone місце? keeps it a secret. While still Персефона managing to тримає draw його a в crowd секреті, every night. Don't ask me how. але тут досі Here in збирається the дуже underworld, купа idols народу can be ввечері. themselves. Тут айдоли They можуть don't look бути human. самими собими. Навіть виглядаючи людьми, навіть будучи в образі людей. Не одне з твоїх улюблених місць тут небезпечно, дивне місце, в якому можна було би знайти Персефону. Не твоє місце? Do you Таке не come here любиш? often? Ти сюди часто приходиш? No, Ні. no. Я з Персефоною не сильно Persephone and I товаришую. aren't friends. Is she friends with anyone? Вона зі many. всіма товаришує? Ні, не з багатьма, ні. Except Calliope, Крім apparently. Каліопи, очевидно. If we're to find Persephone in all this, we'll need to split up. Для того, щоб знайти Have you Персефону, треба considered what розділитися. you'll say to her? Ти вже думала про те, що ти їй скажеш? Я буду з нею битися, якщо треба буде. Я буду з нею битися, якщо треба буде. All I know is if she's spoiling for a fight, Просто я знаю, що she'll якщо get вона one. захоче побитися, то вона отримає Might битву. come to that, Ну, I до suppose. цього може You're not дійти, я gonna try to stop думаю. me. І ти навіть не будеш мене Sometimes зупиняти. strength is the only thing Інколи Persephone сила respects. це єдиний You need to be шлях, prepared to який use your може powers. переконати Персефону. As you did with me. Будь Come готовою find me in the crowd if скористатися you need своїми anything. силами. Otherwise, be careful, Grace. В будь-якому разі, будь обережною, Грейс. І якщо що, запитаю в натовпу, де мене можна знайти. Поговорити з Аполло. Я б поговорила з Аполло. Мені цікаво, до чого це може призвести. Але я бачу, що ще є Ерос. Ерос. Я хочу поговорити з Еросом. Поїхали до Ероса. Давай. Ні, я не хочу вже, все, передумала. Гермес це той, що мене через двері провів. Давайте ап. Та, він так, давайте. Щось я, походу, на діда запала. Напишу. I thought this would be easier. Я думав, що це But буде it's as if легше. Persephone left instructions to thwart Але me. якщо Персефона Every step залишила in my інструкції approach через мене, screams and runs off. I hope your search has been кожен more раз, коли до мене successful. підходять якісь, чи кожен раз, коли він підходить до працівників цього клубу, вони тікають від нього. Ти можеш мені розповісти про Персефону? Мені треба продовжувати шукати. Ну так, це не місце, яке тобі подобається. Що ти мені можеш розповісти про Персефону? It might help if I knew more about Persephone. Це може допомогти трошки до того, як я її знайду. Це не What would you боляче. like to know? Що б ти Exactly. хотіла знати? Конкретно. Її історія? What's Persephone's story? Her name rings a bell, but I don't... Її No ім'я doubt you've heard мені the щось tale of нагадує, how але я не Hades, впевнена. Lord of the underworld, Ти чула про kidnapped the young Хейдіс? sweet goddess and Про made her his wife. Про підвальний That світ, sweet young про goddess його was Persephone. дружину. Цей молоденький челік. Her mother, Demeter, was so enraged she blanketed the world in Його мама ice, Деметра rendering була it такою barren and злою. fertile. Zeus was forced to act. He decreed that Persephone would be shared between Demeter and Hades, and thus the matter was resolved. Well, you asked. That's her story, as the mortals tell it. Прочитайте самі ще раз. Бо я зараз це все з іменами не перекладу. Як багато з цієї історії це правда. Ти не любиш такі місця? You don't come here often, I'm Ти guessing? сюди не часто приходиш? Never. Ніколи. I'm sure Persephone only sent the membership as a formality. I doubt she thought I'd ever use it. Я думаю, Don't що you ever Персефона have fun? дає No членство drinking цього or клубу dancing просто in так, а Apollo не з land? наміром, що я сюди колись прийду. Once. When I had the muses to keep В me нього company. колись була муза, яка до нього тусила з ним. Блін, в його вонючій квартирі. Да, я тепер тобі буду компанію складати. muse now. Я тепер теж муза. I can Я теж keep you можу тепер company. тобі компанію составити. Nothing would make me happier. Нічого б мене щасливішим не зробило. But you do have a predicament to solve А в first. тебе спочатку є твої справи, які треба вирішити. Я не знаю. Можна трошки відволіктися. Ладно. А як багато з цієї історії, що ти мені розповів, це правда? So tell me, how much of Persephone's legend is true? Well, let's see. Hades did kidnap Hades Persephone. That certainly did happen. викрав The Персефону. idols almost went to war over it until Zeus intervened and ordered Hades and Persephone to Зеус wed. That втрутився. quieted things. І At least справи until Persephone killed уляглися. Hades. Крім того, що Персефона вбила Хейдіс. Вона вбила його? Whoa. As I understand it, Hades was Я розумію, що Хейдіс not kind to her. був не дуже добрим до неї. I'd like to say we handled it well,
Я сказав, що ми нормально Zeus and the idols впоралися. were mindful of what І Persephone had Зус, been і through, but айдоли були досить обдумливими з приводу того, що сталося з Persephone was Персефоною, але я не буду punished for the брехати. murder. Персефону Underworld покарали taken за це from her. вбивство. І And we підземний all світ stood забрав by and її, let it happen. а ми всі просто She has стояли і never дозволили forgiven цьому us. статися, і вона нас ніколи And після цього honestly, не пробачила, і якщо чесно, I can't blame her. я не можу її звинувачувати. І я не можу. І я не можу. І я не можу. If I were her, I'd be mad at you all too. Я б теж була на Then вас you зла. understand why things are difficult between us. Тоді ти розумієш, чому стосунки між нами такі напружені. Персефона вбила айдола? Wait, Persephone killed another idol. Oh, long time ago, yeah. То може вона What about і all of Каліопу Athena's rules? вбила? Wouldn't Persephone have been, I don't know. Executed? Ну, хіба її не мав The вбити? murder of Hades is probably why we now have that rule. Back then, we heard Раніше тоді Persephone не had було usurped цього Hades' права. throne, but we couldn't Щас тепер believe є. it. Just wasn't done. Now, of course, I look back and think we should have seen it coming. Ми повинні були знати, що Oh, так the benefit станеться. of hindsight. Why didn't you see it coming? Переваги мати здібність до пророцтва. I learned long ago not to. Ну, після того, як я почав дивитися пророцтво, я зрозумів, що їх не треба дивитися, бо буде гірше. І що Персефона потім зробила? So what happened to Persephone Чи що з after? нею сталося після того, як The вона murder. скоїла вбивство? She survived, Вона like the rest of вижила, us. як і всі She ми. got older. Вона And стала when we came to the старшою. new world, А потім I почався think новий she would have світ. left us if Думаю, it was allowed. It вона би isn't. залишила нас, So якби можна instead, було. she did as she pleased. І тому вона She просто started зробила a так, як cult, вона захотіла. became a Вона crime зробила boss. свій культ, стала what? босом кримінальної After her last мафії transition, якоїсь. Нормальний Honestly. перехід. Але, якщо чесно, I have no insight into anything Persephone does these days. я не знаю, що Персефона робить зараз. Тоді я піду шукати, що вона I'll робить get зараз. going. I still need to find Persephone. Нормально I'll keep trying as поспілкувалась. well. Давай. Тоді пішли до Ероса. Прикольно, Персефона якась мега жорстка. Ну так, якщо в неї свій клуб є. Чому в нього волосся біле, а борода коричнева, а тут збоку волосся... Ні, борода чорна, а тут волосся коричневе. Ти нова муза? I guess Да, I я. am, Да, yeah. я. Aphrodite mentioned it. Афродіта про тебе Didn't згадувала. figure I'd see you here, though. Я не думав, що я тебе тут побачу. Excuse the manners. Вибач за мою Name's поведінку. Мене звати God of Ерос. sex. Бог сексу. Бог і секса? Мені треба знайти Персефону. Звідки ти знаєш Афродіту? Мені треба знайти Персефону. Here's the thing. I'm looking for шукаю Persephone, Персефону. but I can't find her anywhere. Але я не можу ніде знайти. Well, I know where she is. But Я знаю, де I вона. question whether she'd be happy to see you. Але я не знаю, чи вона буде рада тебе бачити. I like you. Ти мені But mother told подобаєшся. me what happened at the chorus. Слабся, ти мені не I don't подобаєшся. want to cause trouble with Persephone. Я не хочу проблем з Персефоною. Я тебе не звинувачую. А які будуть проблеми? She's that scary, Ти її huh? боїшся? Що Not that страшно? I'm scared of her. Я б не сказала, що я її боюся. Maybe a little. Може, You трошечки. haven't been around long. But Вона once платить you йому have, зарплату, звісно, він боїться. you'll learn that idle grudges are forever. Ну, як тільки ти з нею I don't know стрінешся, ти Persephone зрозумієш, well, but що considering what I do know, образи I don't blame айдолів. I know вічні. it's lousy, and I'm sorry. Я знаю, що це так собі, і мені I дуже hope I шкода. can make it up to you someday. Я сподіваюся, що я колись зможу тобі допомогти, підсобити. Є Бог Wait, сексу? did you say that you, Ти сказав, що ти Бог you're the сексу? god of sex? Desire, really. Бажання, якщо чесно. Sensuality. Чуттєвості, Attraction. привабливості. Why? А ти ж, а Were you що? expecting a chubby little Ти flying думала, що я baby with буду a bow and чабі, arrow? little flying baby? I wasn't. I actually prefer Типа Купідон. Cupid, but Pan had to be the Я також trickster. віддаю перевагу All these Купідонам. stupid stories. Тим паче, I'm купа таких історій існує sorry. про нього. Мені шкода. Why? Чому? It's not your Це fault. не твоя вина. Just another grudge I get to carry Це around просто ще forever. одна образа, яку я нестиму все своє життя. Через те, що існує історія про купідонів, а не про чувака, в якого волосся трьохкольорове. Ну все, навірно. Що ти тут робиш? The god of sex at a club. Looking for Ти someone? когось шукаєш? Once I might have, sure. Колись, може, і шукав. Now I'm just here to see Зараз it я happen. просто See what happened? чекаю, коли це трапиться. out Що there. трапиться? Подивись. See all these people. Бачиш цих людей? The hope, Бачу. the Надія, anticipation, the очікування, connections, they зв'язок, bounce off each їхні other. припришки To друг до me, дружки. it's like lightning. Для мене це наче блискавка. Кріпі, блін, as fuck. І ні, кріпі. Yeah, that doesn't sound creepy. Це кріпі. Як ти знаєш Афродіту? Мені чесно все одно, I'll пішли. see you around.
Пока. Count on it. Побачимось. Я на це розраховую. Доведеться довго рахувати. Ермес. Whoa, Хай you're перекраситься. here. I mean, you Ти gotta be тут? somewhere, but Я маю на you're увазі, here. повинна була бути тут Hello, десь тут. Hermes. Але зараз ти тут. Привіт, Sorry Ермес. about running off on you back at the thing. Didn't really have a choice, but Ну, знаєш, ми так sorry зустрілися з anyway. тобою. Ну, мені шкода, що наша зустріч пройшла так. Ну, але вже що зробиш? А яка твоя You're історія? not much like the other idols, Ти не are такий, як you? інші айдоли, правда? I haven't been an idol very long. Я Maybe айдол like не a так year? давно. I've lost track. Може, просто рік. So, Чесно, я I'm вже not the не one to пам'ятаю ask about сам. the idol stuff. It's all cool, but mostly Не дуже I do круто бути whatever Athena айдолом, asks. але просто зазвичай Athena роблю те, що says, мене one day просить I'll sit on Афіна the chorus. зробити. That'll be sick. Can you Колись я imagine буду me in сидіти charge? разом з іншими в хорусі. Прикинь, як буде круто. Ну, а хіба Афіна зараз не відповідальна за всіх? Wouldn't Athena still be in charge? Хіба Афіна не буде you're відповідальна за probably всіх? right. Ну, може, ти That маєш doesn't bother рацію. you? Але тебе це не Why турбує? would it? Чому має? Athena's the nicest of the bunch. Афіна найприкольніша She makes the з best групи. cookies. Вона найкраще печиво робить. Кек. How did you know? Як ти знав, що Калайопі померла? When Calliope died, you were right there. Коли Калайопі moments. померла, ти був там. How did you know? Як ти знав? I told you. Я I сказав got тобі. word, so I Мені came. сказали, що прийти, how і я did you get прийшов. word? Але хто тобі Look, сказав? when an idol dies, I Дивись, have to коли be айдол there. помирає, So I я just маю know. там бути. It's a То я просто Hermes знав. thing. Це, ну, чуйка Ермеса. Але Why do чому? you need to be there? Чому тобі там треба To take бути? them where they need to go. Щоб To притащити take їх туди, кого who? треба, Calliope? куди треба. Kinda. Перенести кого? Look, Калайопі? It's between the old Щось типу. Hermes and me, and between me and the next Hermes. Це між That's мною all I can say. і старим Ермесом, і це все, що я можу тобі сказати. Коротше, він не розкаже. Ладно. Як ти став You've айдолом? only been an idol for a year? How did that happen? Probably same way it did with you. Мабуть, так the само, old як це Hermes сталося з died in тобою. your А, arms and then they в тебе accused на you руках of his помер murder? старий Ермес, No. і тебе Well, звинуватили в yes. вбивстві? I mean, no, not Ну, like так, that. ні, Yeah. так, ні. I was there when he died. Я був там, коли We він were помер. friends, and I Ми was були having trouble at друзями. home, and he helped me У out. мене були проблеми I miss вдома, him. і він мені допоміг. Ну, тоді все, навірно. А чому тебе Вайко Юа? Як він помер? Can I ask how he died? He didn't want to be here anymore. Він не хотів просто тут більше бути? You mean- Ти маєш на увазі? I'd rather not talk about Я би it. не хотів про це говорити. I'm him now. Тепер я він. It's all good. Все нормально. Типу, він скоїв самогубство? Попередній Ермес. Що ти знаєш про вбивство? This is probably a stupid question, but do you know who might have killed Може, ти Calliope? знаєш, хто міг вбити Why would Каліопу? I know anything about that? Чому я маю щось When про you це came знати? Коли ти прийшов To the в apartment. квартиру. It seemed like you knew her. Виглядало no, так, I наче only ти met знав her її. once. Ні, She я didn't тільки live один with раз the її rest of the зустрічав. idols or hang out with us very much. Вона жила з She seemed nice, айдолами. though. Вона була Angry, прикольна. maybe. Може, зла But I трошки. don't know who'd want to hurt her. Але я не знаю, хто хотів би їй завдати болю якогось чи зашкодити. Вона була злою? Злою? How was she angry? Pissed off. Вона була вибішена. More because she cared about everyone too much. Але not може to через be. те, що вона занадто Ah, багато that's what I турбувалася про thought anyhow. інших? I'm Ну, probably я так wrong. думав. Може, я помиляюся. Мені треба знайти Персефону. Do you know if Persephone is here? I need to talk to her. Мені треба з нею поговорити. Oh, А, you're ти serious. серйозно? Why would you want to talk to Persephone? Чому ти хочеш з нею Nobody говорити? ever wants Ніхто не that. хоче. Я One time, хочу. I laughed too Одного loud разу near я her, сміявся and дуже she голосно threatened to ban поруч me з from нею, the і club. вона I don't want to be загрожувала banned. I мене like it викинути here. з клубу, а я не хочу, щоб мене викинули. Мені тут подобається. Давай, зберися. Pull yourself together. Are you gonna let Persephone boss you around forever? Ти дозволиш Персефоні тобою помикати? maybe. А можливо? Oh, you do that, she'll be walking all over Нет. you for centuries. You're a god. Давай, ти Бог. I'm a god. Да, я Бог. You never know, she might be impressed, right? Ти ніколи не знаєш, може вона типу вразиться? Yeah, Да, let me know when блін. you want to find her. Скажи мені, коли ти I'll even знайдеш її. stand way, way back while you chat. А поки я буду стояти далеко-далеко від тебе. Токтупен. А, тобто Персефона, ми її знайшли? Походу, да. А, це Персефона! Я не хочу з нею говорити. Та да, вона нагніта, ну вона така гнітюча. Ну можна чисто привітатися. Привіт сказати. Ну, привіт. Раз ми вже тут. Привітаюся.
As I Привіт. live and breathe, if it isn't our dear muse. Це що, наша муза? Hi, Pam. Привіт, Пен. Tell me, have you decided to leave your troubles behind and join us in the land of shadows and І що? revelry? Ти вирішила доєднатися до нас в нашому тіньовому, в нашій тіньовій спільноті понтовій. Що ти тут робиш? Дякую за I адресу. should thank you for the Я маю тобі address. подякувати It's за what led адресу. me here. Вона привела мене No сюди. need to thank me. Нема за що. You'll owe me. Ти просто тепер мені винна, Never. пам'ятаєш? How you managed to stir the sun god from his oh so tiresome Як тебе gloom, I вийшло cannot imagine. підняти Бога Nice Сонця з його похмурості? Я не можу уявити. Типу, як ти сюди Аполло притащила? Класно впоралася. Ти знав, що я його знайду? Він був він взагалі ніхуя не допоміг. Він мені подобається. I like him. Мені It took подобається. some convincing, but at least he's helping me Мені without трошки asking anything in довелося return. Truly, його how do you переконувати, function але with в мене such вийшло. naivete? Do you know something I don't? Ти знаєш, що Yes. я не знаю? I'm sorry, was that in question? Вибач, хіба це не було запитанням? Він просто сказав, що я дуже наївна. А чого я наївна? Сам ти, блядь, наївний. Я до нього більше не підійду. Що тут робиш? I'm guessing it's a total Я думаю, coincidence що that це I'm running into you here. абсолютний збіг обставин, It що ми must тут be. зустрілися. The Мабуть, alternative що. would be that I knew a great many things ahead of time. Well, did you? Не знаю, що я Do сюди I look прийду. like an oracle? Я ще виглядаю як I am оракул. here to listen to thrilling music Я and тут meet просто, щоб delicious послухати people. музику My класну tastes are simple. і зустріти приємних людей. Speaking of simple tastes, my Кажучи glass про is empty прості again. смаки, The service в мене here is знову appalling. склянка пуста. Що тобі, принести чи що? Я не буду тобі нести. Це, блядь, в тебе 2 ноги, іди принеси. Ти приходиш часто в клуб? Як я можу тобі довіряти? Я йому не довіряю. Ти часто в I клубі assume you're a сидиш? regular at this club? And why would you assume that? І чому ти так думаєш, Грейся? The horns, the... Роги, You. ну і ти. Do you know Persephone Ти well? Персефону добре There знаєш? is no knowing Persephone well. Ніхто не знає She добре won't have Персефону. Вона не Not дозволяє нікому більше. Not anymore? Більше не дозволяє. Long ago we were all very Давним-давно ми different. були всі зовсім іншими. Over the span of ages, however, Але протягом багатьох років even mountains erode. навіть гори вибухають. Понятно. Ну, пока тоді, навірно. Та я не буду йому The things you довіряти. say, the things you don't say. You don't make yourself seem trustworthy. Ти You не know that? виглядаєш людиною, якій можна Trust is for довіряти. the weak and the Довіра – penniless. це для слабких. Still not helping. Все одно не Why, допомагає. Grace, are you assuming that I, Pan, am some sort of scoundrel? Я не знаю, такі скаундри. А, ні, це щось про любов. Ні, пока. А може ти Either вбивця? that or a murderer. Або це, або ти One вбивця. of the two. А щось одне з двох. Well, I didn't realize you saw me as dangerous. Я не думав, що ти мене бачиш think it's небезпечним. Ти I думаєш, think що це смішно? everything's funny, Я думаю, Grace. що все смішно, Грейс. It's part of my Це charm. частина мого чарівності моєї. Ладно, я пішла, навірно, з I Персефоною should get говорити. going. I'm sure I'll see you soon. Побачимось скоро. One can only hope. Може, тільки деякі можуть про це тільки сподіватися і надіятись на це. А що, можна ще за Поло поговорити? Ну, пішов, ще раз поговоримо. No luck yet, I'm afraid. And why is the Що, поки music here жодної so loud? удачі, я так бачу. Тобі не щастить. І чому музика така гучна? Чому всі бояться Персефони? I thought she was just mad at me. Я думала, що вона просто на мене everyone seems злиться, afraid але of всі її Persephone. бояться, походу. Notice that, did Ти you? це помітила? Persephone's angry with everyone and has Персефона на been всіх for a злиться. very long time. Так дуже давно I've вже. told you why, Я вже тобі казав, чому. but it's more than that. Але навіть є трошки більше, ніж це She does все. not let go of a grudge. Вона просто не відпускає свій 1,000 years тягар. could pass, and Вже 1000 Persephone will років remember пройшло. what you did like it was І- yesterday. А Персефона пам'ятатиме, наче це сталося тільки вчора. I found someone who will bring me to Я знайшла Persephone. декого, хто допоможе мені Finally. зустрітися з I'll be Персефоною. right behind Нарешті. Я буду You're coming прямо with me? позаду. Ти йдеш But зі I thought- мною? Але я She думала, seems even angrier with you than she is with me. вона з тобою навіть зліше, I ніж might зі be able мною. to mediate. Можливо, я зможу бути посередником. We'll see, I Ну guess. окей, я думаю, ми побачимо. Ну да, я тоді думаю, можемо говорити з Персефоною. Ну зараз сам я не хочу говорити. Мені не подобається. Хай покраситься. Ну да, вона така. Ух. Я щас тебе з'їм.
If you're angry with anyone, Persephone, be angry with me. Персефон, якщо на кого злишся, то злись на мене. Я з тобою пізніше розберусь. I was willing to leave you be, Grace. To wait until your guilt Я was дозволила certain. тобі жити, Грейс. Yet here you are in my Опа, де ти? domain, В мене в храмі. uninvited. Не запрошена. Чому? Are you here to beg Ти for тут, щоб mercy? просити Are you про here to пощаду? challenge me? Щоб кинути мені Should I be виклик? afraid? Я маю тебе боятися? Вона ще вища, ніж Аполло! Вона тупо така Дімітреску, жорстка, прикольна. В мене є запитання. Я не хочу битись, не знаю. В чому твоя проблема? В мене є питання. This isn't a Я не буду challenge, виконувати до неї, вона Persephone. класна. I have questions. В мене є питання. Questions for me. Питання для мене? Good. Добре. Because I have questions Тому for що you. в мене теж є питання Do для you тебе. really expect us to Ти believe правда that думаєш, що ми тобі Calliope повіримо, chose що you? Каліопа What's the real вибрала тебе? story? А яка Did справжня you stumble історія? across her as Ти she просто lay спіткнулася dying об неї, and коли вона desperate? вмирала і була Are you an відчайдушною? accident? Did you learn Це what була she випадковість? was? Did Ти you знала, ким torture вона her, була? Ти її hold her at the тортувала, point of death тримала until she її agreed to на hand межі over смерті, her eidolon? поки вона не погодилася Persephone. віддати собі свій You have ейдолон. every reason to try to prove your innocence, В тебе є Grace. свої But I причини, have щоб no довести свою reason to невинність. help you. Але в мене немає жодних причин, чому я повинна тобі допомагати. I had enough, походу. Але, да, Каліопа жила в твоїй квартирі, хаті. Мені треба тобі допомога. Аполло. Ти також підозрювана? Я от не знаю, мені всі варіки подобаються, прикиньте. Я би хотіла от сказати, я просто не знаю, чи в мене цей варіант залишиться. Я сподіваюся, що залишиться. Але Каліопа жила в твоїй квартирі. You knew Ти її Calliope. знала. We all knew Ми всі Calliope. її знали. She was staying at your Вона жила в apartment. тебе в квартирі. You knew her Ти знала її. better than I or Краще, anyone ніж else я, чи suspected. ще хтось Are you інший. implying that I Тобто ти had натякаєш, something to do що with я her якось death? пов'язана з її смертю? Prove you didn't. А докажи, що ти не That's how idols пов'язана. work, isn't it? Це ж так айдоли працюють, правда? Ні, не йди. А, вона може співати. Да, давайте співати. Давайте співати. You hear that? Ви в мене My вдома. house, little muse. Маленькі музи. You want answers? Хочете відповіді? Fight for them. Бийтеся за них. Давайте битись. Блін, давайте, я бажаю. Дівці, Elden Ring вийшла раніше. Little girl, you shouldn't have come here. And I sure ain't in the mood to make new friends. Go home, little girl. The shadows drawing near. And you all alone, we both know how this ends. Let's see how far she bends. We all know how this ends. Hello? Testing 1, 2, testing 3. Is this thing on? Are you testing me with your coterie, ogling expectantly? Heads up, wrecking me won't come for free. See, it won't be easy, Persephone. When I use the moves I bring blessedly, shadows don't scare me. See, I'll survive it. Maybe you wanna do this in private. You're lost, little girl. You're wasting our time now. The gall of a squeaking mouse in a lion's den. Give up, little girl. The bus home is leaving. Seen it so many times, we all know how this ends. We all know how it ends. Wait, you're she the Persephone? Oh boy, a celebrity dissing me. Now remind me, Peach, jog my memory. Sorry, not up on my ancient history. Underworld, now that rings a bell. Was it you who was married to the king of hell? It's hazy, Hades, so you're his lady? Before my time, because I'm such a baby. Please teach me my ABCs. Me, I never featured in Euripides. So where are they now? Wow, look around. You're the big cheese of a hole in the ground. Don't you have any idea what you're dealing with, child? Surprise, surprise, coins on your eyes. Типа вона труп, тому що кладуть монетки на очам Give трупам them to після the смерті. ferryman.
put it in your little head. You're spitting at the queen of the dead. На королеву мертвих. You're not my queen pea, I'm alive. You got a real life muse in this basement dive. You could use a boost. Should I play a gig? Hey, word of mouth works, pea, it'll be big. Get lost, little girl. I need a room and a rider and a cut of the You're bar. making me angry. I got needs, you see. Say please, I'll bring keys and a couple guitars. You don't wanna know how far we could You having descend. fun yet? I'm sorry, what's up? Let me guess how it ends. Yeah, you already said. Back off, little girl. We're young, you're old, we live, you You're die. asking for trouble. The end, see, that's how time works. Bye-bye. You wanna push me, so look and then see how this ends. Я не буду їх How вбивати. this always ends. You're lost, Persephone. Look at yourself. What are you trying to prove? And to whom? You ate a bad seed. That's not on me. Rotten too long, blossomed all wrong. We change shape. In time you'll see we all rot away into who we will be. Your youth wasn't stolen like it was from me. Let me help you. Don't touch me. I don't need help from any of you. I was alone when you know who kidnapped and crushed all my dreams till a muse. I just want Calliope back. Your Majesty, do you understand who I am? Who I Все, воно має здатися. Да, я її дуже класно обробила. Ні! No, you've earned Блядь! Чому? Я ж її класно обробила, ну реально дуже класно. Я спочатку так, типу, її понаганяла, що йоу, я можу кинути тобі Calliope came виклик. to me years Ладно, ago. хорошо. She'd Calliope grown прийшла до tired мене of декілька років arguing тому. with the idols, tired of being branded Вона a втомилася від troublemaker. суперечок з айдолами. She couldn't watch the idols wither away without a fight. Вона не могла. I knew how she felt, Коротше, знала, як вона so I відпочиває gave her себе. the apartment. Тому я дала їй квартиру. Коротше, я так класно, я так по-мудрому вообще, ну я дуже класно все продумала. Спочатку мені казали, що вона поважає тих, хто кидає їй виклик. Я кинула її виклик, ну от раз за 3 більше. А потім, коли треба було якби в фіналі її типу добити, я не хотіла її вбивати, тому що це не варік. Мені треба, щоб вона просто зрозуміла, що я достойний суперник. Я почала говорити, що йоу, я тебе шарю. А потім я показала їй, що в мені ще залишилася частиночка Каліопи, і зі мною, ну, може домовитися. А вона, блін, не розкусила щось її взагалі. Але всі з Аполло розкусила. Походу, як Аполло кайфанув. Ти знала її дуже добре, в тебе взагалі не було ніяких конфліктів з нею. Ти добре її знала? Як добре ти її знала? So you must know better than anyone what she's been up to. Not exactly. Calliope and I так haven't собі. spoken for at least 2 years. Ми з Каліопою After не I heard говорили the декілька news, років, а потім я I почала went to the новини, apartment я and пішла в turned it квартиру, upside down. I перевернула had to know її the truth. зверх нагору, я That was повинна you. була знати I правду. didn't Це find була ти, anything. я нічого не знайшла. Nothing to say what she had been involved with or Нічого, щоб gotten довело, з чим into вона or who she might пов'язана, have been fighting чи з with. ким вона билася. Ти досі думаєш, що це я? Це звучить підозріло. I don't know. That sounds suspicious.
I hoped I could find evidence, Я думала, що я зможу знайти something that докази, made щось, sense. що матиме сенс. But no, Але ні, there was only you. там була тільки ти. I made sense? Я маю You сенс. were there. You were Ти covered була in her там, ти blood. була вся в її There was крові. no other Не було explanation. жодного іншого пояснення. Now I'm Але not so зараз я sure. більше так не If it впевнена. wasn't Grace, that means someone else Якщо was це була behind не Calliope's Грейс, death. тоді за цим хтось Someone інший who could keep стоїть. their involvement hidden. Той, хто міг би приховати своє One of втручання. us. Один з нас. Це може бути айдол. Does it have to be an idol? Це має бути You айдол? thought I killed Ти Calliope. думала, що Couldn't я it have been some вбила other mortal? Каліопу? Despite how we Може, might є look, ще якісь it's смерті? not a simple matter to kill an idol. It Це was не так difficult enough легко to вбити believe you had айдола. done it. If another mortal killed her, they Якщо інший somehow смертний її escaped вбив, detection. Тоді We якось found вона nothing, no уник, тоді evidence якось of a він battle. уник You looked? того, що його знайшли. Of course we looked. What do Ми you think was шукали happening докази. while you waited? If Calliope was attacked Якщо elsewhere, Каліопі десь в іншому even місці magic атакували, revealed no trace of it. то навіть не залишилося жодного магічного якогось сліду, по якому можна було би пройти. Ти сказала магія? Ти сказала магія? Wait. Did you say magic? You can battle me through a song in a world of your own Можеш битися зі creation. мною And через yet пісню. magic is beyond belief? І магія — це те, в що ти не sure, віриш? Ні, I just звісно, thought- я вірю. We have our У powers нас just as you have власні yours. сили, як і в тебе I є can grow свої. a field of corn like nobody's business. Я Some можу would say our виростити powers поле are пшениці. also magic, but true magic is a В different кожного з нас є older свої сили, power. а в когось сили старіші. Hecate's domain. And it was of no Гекати — це use храм, here. We і shouldn't він не rule має it тут out. жодного впливу. We haven't tried everything yet. В Каліопі Did були Calliope have вороги. any enemies? The way you talk about her, she must have. В неї мали бути вороги. What? What am I missing? Я щось не розумію. Calliope had a way of making people angry. Каліопі робила так, що She люди could злилися. be- Вона могла бути Argumentative. Yes, but аргументативною. enough to make enemies who wanted her dead? Але знайти Not that ворогів, you які or би I хотіли know її of, смерті. apparently, but that doesn't mean Ні they ти, ні didn't я не exist. знаємо, очевидно, чи вони взагалі існують. А Пол, що? What about Pan? Пен. He showed Рогатий. up at my place out of nowhere. Він просто right так after прийшов I до left мене the після chorus. того, як He я did залишила what? корус. Він I зробив have to що? wonder what his angle is. Мені цікаво, до He чого has one, він that's for хилить. certain. Though I've never thought of him as a killer. Я ніколи не думала про It нього would як про be too вбивцю. Це було б занадто Messy. брудно. Still, we should consider the idea. Але For him to все show одно up треба so про це quickly думати. is Те, що він odd. так швидко з'явився, це дуже дивно. Але я не підозрюваю їх. А може Афіна бути вбивцею? What about Athena? She seemed awfully insistent on declaring me guilty. Да, вона дуже don't you сильно think? хотіла мене Athena? звинуватити в вбивстві. No, Афіна? Athena Ні. follows the rules. Афіна слідує правилам. Well, Ну, Athena has one goal у and Афіни one є goal одна only. мета, і To одна мета protect тільки the idols. захищати And that айдолів. included І Calliope. це включало She'll в тому eventually drive us числі all mad with her Каліопу. vigilance, but break her own rules? I don't see it. Я не бачу, як би вона могла сама свої права порушити через якусь помсту чи ще щось. Там не треба розповісти? Ні, не треба. Може, нам треба розповісти про це Афіні? Couldn't we go to Athena with this? If you've changed your minds and you're both part of the chorus, Athena would be sympathetic, but Афіна може бути the die симпатюлькою. has been cast. She won't go back on the edict, not without clear evidence. oh, Вона now не you want піддасться без evidence. якихось She доказів. acted on the information she had. Вона If діє we згідно wanna з sway інформацією, her, we з need якою something вона better. може якось взаємодіяти. Нам треба дати їй якісь кращі докази. Я вас двох підозрюю досі. For all I know, either one of you could have done it and you're just playing І ви along. просто підігруєте. Apollo is capable of many things, Аполло but здатний lying? на багато що, але He was набрехати? never any good at it. Ні, він хуйово Whereas we know обманює. how capable you are of Але ми murder. знаємо, на що ти здатна. Okay, this The isn't... one Okay. and only God I killed? Один єдиний Бог, якого я вбила, заслуговував на це. Right. Точно, Sorry I точно, brought it вибач, up. що я підняла цю I don't тему. know what I'm supposed to do. Я не знаю, що мені You робити. know the idols. Ти знаєш Don't you айдолів. have any ideas? Хіба в тебе немає якихось Told you I wouldn't ідей? be of much help, Grace. Я ж казав тобі, Did що я you сильно now? не допоможу. That's unsurprising. When are you ever of help to anyone but А yourself? хіба ти колись Says the комусь woman хотів who forced допомогти, крім Grace to себе? challenge her rather than answer a simple question.
Calliope died, Apollo. Калайпі померла, Аполло. Who came with us all the way from the old world. Калайпі, яка прийшла з нами весь цей шлях. Ти думаєш, я не знаю? Ти не знаєш, що музи для мене мали, значення жорстке. Я здаюсь. Я не здаюсь. Well, I'm not giving up. Я не здаюсь. That's right. You heard me. Ви мене чули. Maybe it's easy for you to throw in the towel. Може, для вас це Why легко? not? Your life isn't at stake. Ваше життя не залежить від If цього. I have to kick every ass on Olympus, Але I я am всім getting жопу through надеру this. на Олімпі. Давайте співати знову. Calliope, I'm listening now. Tell us what end you were doomed to. Calliope, blinded by fire, one match did you strike that consumed you. How could you blame her? What could she have done to earn such a fate? You are blinded. God of the sun hides from his own eyes. What would you know about fate? You say that you know her, she was family to us, yet you don't hesitate to accuse her. Oh, queen without a throne, go bitter with fury. Not everyone seeks to betray you. Stop this. There is something missing we're blinded to. Yes, there's more to seek. Apollo, your help is not needed here. Go ahead and abandon another muse. How could you throw that gauntlet at me? Could your heart shrivel any further? You abandoned me to a A terrible fate. You replay your injuries It's till far it's too too late. late. You know how far I've been before I trapped. snapped. This is not about you. Enough! This helps no one. There he is, God of the sun. Apollo, for my sake, take a deep breath. I need your help, not your anger. These old wounds, they distract and blind you. You can't see yourselves. He doesn't know what's important. And you do. Follow him or stay. Не знаю. Я не знаю, треба подумати. Я не знаю. Та я не хочу. Мені подобається Персефоні жесть дуже сильно. Але якщо я піду за Аполло, то я зможу з ним розвити якусь гілку, і я зможу з ним поцілуватися. Там ж не дарма сердечка вказують. Ой, блін. Ну, Персефона просто шикарна. Я реально не знаю, що робити. Я не знаю, що робити. Ладно, в мене така собача вірність. Ну вже, я себе буду картати за це. Stay with the Persephone. Ну, а хулі він пішов? Ми залишилися все. Коротше, ні. Чи я піду? За Аполло. Він не міг просто сісти в крісло. Йому треба було обов'язково виходити звідси, з цього приміщення. Так Аполло не допомагає. Все, Персефона, привіт. Now that Apollo isn't sucking all the oxygen out of the room, perhaps we can get висосав somewhere. оксиген. Тепер зможемо до чогось дійти. Ну та все, то давайте наступного разу до чогось дійдемо, бо вже дуже довго, я вже втомилася перекладати. Це було дуже болюче рішення. Ну, але вже що зробиш? Вже нічого не зробиш. Аполло може там трошки постояти в куточку, щось випити, отрезвіти, поки я займуся реальним розслідуванням і серйозними справами без істерик з Персефоною. Отак доросле життя. А що зробиш? Ну, нічого не зробиш. Ну, все. Всім дякую за перегляд, за лайки, коментарі, спонсорам за підтримку. До зустрічі. Скажіть мені, а з ким би ви пішли? З Персефоною залишилися в кімнаті? Чи ви би пішли з Аполло? З тим бомжом? Чи залишилися з нею, з Персефоною? Чи пішли без Аполло? Напишіть.